Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День». Українського радіо Миколаїв, ведуча Галина Самойленко, за операторським пультом Наталя Квашенко. Ми розпочинаємо програму «Радіо День», яку ви вже можете слухати на радіохвилі 92 FM в Миколаєві або 105.9 у місті Первомайську. Також згодом нашу програму записи можна буде переглянути на сайті UA Миколаїв за посиланням МК «Суспільне медіа». Нагадую, сьогодні 10 серпня, понеділок, на студійному годиннику 12 година 17 хвилина в програмі «Радіо День» говоримо про майбутні місцеві вибори та права виборців. На телеканалі UA Миколаїв віднедавна транслюється відеоролик «Маю право». Його зміст я пропоную зараз послухати. Моє місто. Люди. Живу тут вже 6 років. Але, на жаль, раніше не могла голосувати за місцем проживання. Я тут не прописана. Зараз я можу голосувати на місцевих виборах не за пропискою. Щоб проголосувати на місцевих виборах не за місцем реєстрації, зміни свою виборчу адресу до 10 вересня включно. Деталі на сайті drv.gov.ua. Отож, у ролику йдеться про те, що громадяни України тепер мають можливість змінити виборчу адресу і вказано, в який саме термін. Враховуючи, що дана процедура, вона запланована в Україні першій, триватиме до 10 вересня, тож тема є актуальною на часу і вона необхідна для більш ширшої інформації для виборців. Тож сьогодні на розмову на тему «Вибори 2020. Зміни в реєстрі виборців» я запросила нашого гостя Вадима Жепало. Доброго дня, Вадиме. Доброго дня. Вадим – регіональний координатор взаємодії з громадськістю в секретаріаті Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини. З нами є на прямому зв'язку і начальник відділу ведення Державного реєстру виборців в Корабельному районі, і громадський омбудсмен громадянського руху «Опора», а також його регіональний координатор Дмитро Баштовий. Разом з ними у програмі ми дізнаємося про правила і нові зміни про місце голосування, потім до доступність виборчих дільниць, як їх моніторять, про реалізацію виборчих прав громадян і роль омбудсмена в цілому. Ми працюємо наживо, телефон студії 76-92-40, тож телефонуйте, коментуйте, ми радо вас вислухаємо. Перше питання, Вадиме, до вас. З роликом ви ознайомлені, так? Наскільки на часі є така інформація і чим вона вирізняється з-поміж інших саме своєю особливістю? Скажімо так, що виборчі права громадян є невід'ємними правами усіх громадян України. Вони гарантуються і Конституцією, вони гарантуються і Виборчим кодексом України, який був прийнятий і вступив у силу з 1 січня 2020 року, з яким вже було визначено, що ми будемо голосувати на місцевих виборах по-новому, будуть нові правила гри. І відслідкування дотримання саме виборчих прав громадян – це одна із компетенцій Уповноваженого Верховної Ради з прав людини. Ви знаєте, ми завжди здійснюємо парламентський контроль у всіх напрямках діяльності. І одне виборче право розглядається одне з найважливіших. Чому? Тому що громадяни обирають свою місцеву владу, яка в подальшому 5 років визначатиме їхнє життя. Це їхнє право? Звичайно, особливо враховуючи ті реформи, які в нас ідуть, територіальні, адміністративні і так і інше, то це, я думаю, надважливе питання. І на часі цей ролик, який був підготовлений громадським холдингом «Група впливу» і спільно з Суспільним, перепідготовлений було, я звернувся з клопотанням, мене підтримали, і зараз цей ролик всі можуть побачити. Чому це важливо? Тому що змінити виборчу адресу людина може тільки до 9 вересня. Потім почнуться проблеми. Фактично, якщо цього не зробити вчасно, можна позбавитися і не приймати участь у цих виборах. Я хотів би наголосити, що люди, які громадяни України, мають право приймати участь у виборах, це дієздатні особи, громадяни України, які досягли 18-річного віку. Вони можуть бути і обраними, і можуть обиратися.
Але в цьому році одне із правил – це зміна реєстрації своєї. Так, не обов'язково людина, яка проживає за місцем прописки, як раніше був дійсний інститут прописки, так, зараз правила дещо змінилися. Як саме? От нам зараз розповість Дмитро Кенделевич, це начальник відділу ведення Державного реєстру виборців в адміністрації Корабельного району. Пан Дмитро з нами на зв'язку. Пане Дмитро, доброго дня, ви нас чуєте? Так, чую, доброго дня всім. Так, раді вас чути. Пане Дмитро, розкажіть, будь ласка, так яким же чином людина, яка, наприклад, мешкає не за місцем своєї реєстрації, може взяти участь у місцевих виборах 2020? Справа в тому, що підставою для здійснення свого права на вибори людина є те, що людина включена до списків виборців. І відповідно, що вона є громадянином України, має право голосу. Але до цього року до списків виборців, згідно з відомостей Державного реєстру виборців, включалися люди в основному за зареєстрованим місцем свого проживання. У зв'язку з прийняттям Виборчого кодексу і змін до закону про Державний реєстр виборців, виборча адреса виборця визначається як згідно до закону про свободу пересування та вільний вибір місця проживання в Україні, і передбачено статтею 8 закону про Державний реєстр виборців інші варіанти виборчої адреси. А саме, за зверненням виборця орган ведення реєстру може визначити іншу виборчу адресу, ніж визначену відповідно до закону про свободу пересування та вільний вибір місця проживання в Україні. Тобто, якщо людина є трудовим мігрантом або внутрішньо переміщена особа, вона може звернутися за місцем свого фактичного проживання до відділу ведення Державного реєстру виборців і визначити іншу виборчу адресу, ніж та адреса, яка, наприклад, в нього стоїть в паспорті. Також, якщо виборець тимчасово знявся з місця своєї реєстрації і не має взагалі ніякої зареєстрованого місця проживання, він також може звернутися і визначити собі іншу виборчу адресу. А без відвідування відділу можна? Так, з 1 липня виборці мають можливість надіслати до органу ведення Державного реєстру виборців заяву з використанням мережі інтернет. Для цього необхідно зайти на сайт Державного реєстру виборців DRV.gov.ua та зайти у кабінет виборця. Але для того, щоб подати таку заяву, треба мати кваліфікований електронний підпис, тобто цифровий підпис. Ну, взагалі, його отримати досить просто, особливо, якщо людина є клієнтом Приватбанку, це взагалі робиться стаціонарного комп'ютера протягом 50 хвилин. А якщо без електронного, якщо немає цього електронного підпису, як тоді бути? Тільки з ним, так? Тільки відвідувати відділ ведення Державного реєстру. Чому? Тому що через інтернет треба якось ідентифікувати особу, засобом ідентифікації саме є кваліфікований електронний підпис. А якщо людина, ну, там, з інвалідністю, чи може бути якась уповноважена особа її попросити, щоб вона могла це зробити? Ну, це так, крайній може, варіант. Окремий варіант, але може вона звернутися через уповноважену особу з належно оформленим дорученням, тобто нотаріально завіреним дорученням про вчинення цих дій. Зрозуміло. Дмитро, дякуємо вам за те, що були з нами на зв'язку і за роз'яснювальні такі пункти. Це був Дмитро Кенделевич, начальник відділу ведення Державного реєстру виборців адміністрації Корабельного району. Пане Вадиме, наче найосновніші такі прописали, так? Але я думаю, що і коли запрацює цей процес, що питання можуть виникати уже мимоволі, так? Чи наскільки все прописано? Ну, це будуть технічні питання, і кожного року Офіс Уповноваженого Верховної Ради розпочинає роботу і гарячої лінії, як де можна отримати теж додаткову інформацію або роз'яснення прав. Також ми проводимо величезну просвітницьку роботу, зустрічаємося з людьми і так само не тільки розповідаємо про їхні права, а ще й чуємо їхні запитання, можливо, хтось стикається для того, щоб їх можна було оперативно усунути. Але я вам скажу, що я
і вчора, і сьогодні заходив до Державного реєстру виборців на сайт. Ви знаєте, наскільки просто, наскільки це зрозуміло все організовано, що для людини, яка сьогодні всі ми просунуті юзери, всі ми вміємо користуватися соціальними мережами, то там жодних проблем за наявності електронного цифрового підпису для того, щоб змінити свою виборчу адресу, не існує. Чому це важливо? Тому що, правильно сказав Дмитро Григорович, що внутрішньопереміщені особи в нас взагалі були позбавлені права голосувати на місцевих виборах. І про це говорилося в щорічній доповіді уповноваженого. А це велика кількість людей? Тільки в місті Миколаїв 8,5 тисяч таких людей проживає. І крім того, це внутрішні мігранти, ще раз повторюся, це люди, які поїхали працювати, вони живуть в Києві, працюють, наприклад, у Києві, і не проголосувавши, і обирати місцеву владу Києва, вони, мені здається, теж мають повне право не за місцем свого, а з місцем свого постійного мешкання. Це, вважаю, дуже ж таки великий крок вперед. Електронні реєстри вони дозволяють в більшості мінімізувати виклики і фальсифікації, які можуть призвести. Все ж таки наявність підпису підробити неможливо на сьогоднішній день. Так, в такому варіанті. Так. Але ж і не менш важливе є питання доступності, тому що людина, яка має всі документи, має право, наскільки є ще доступними оці виборчі дільниці, і ви ж також їх моніторите. Це один із напрямків нашого моніторингу, як і в цілому дотримання виборчих прав, а один з яких це питань, це все ж таки архітектурна доступність для того, щоб людина могла вже реалізувати право, яке вона отримала, будучи вже внесеним у реєстр виборців, отримавши такі відповідні, потрапивши у списки виборців, коли ми в минулому році на виборах парламентських спільно з громадською організацією «Опора» і регіональний представник Світлана Одінцова, ми разом об'їжджали дільниці, побачили, що в більшості з них не дотримуються такі вимоги. Справа в тому, що у нас, по-перше, відсутні державні будівельні норми, якими було б закріплено вимоги до цих дільниць. Вимоги до дільниць, вони закріплені взагалі-то постановою Центральної виборчої комісії. І вони є як більше рекомендацією для органів місцевого самоврядування. І тут вони розбіжності мають. Те, що розбіжності, але якщо недотримання ДБН тягне за собою відповідальність пряму, так, то вже говорити про відповідальність за невиконання постанови виборчої комісії, це вже інше зовсім питання. Хоча б мало бути все законодавчо. Дуже багато у нас в місті Миколаєві, те, що ми бачили, виборчих дільниць, які розташовані на другому поверсі. Куди ми ж говоримо про доступність не тільки відразу деяких з'являється враження, що ця людина на візку. Це ще маломобільні групи, це люди похилого віку. Люди, можливо, які, невідомо, яка буде погода. І мені здається, що врахування саме оцього, наприклад, там тісне приміщення, відсутність там інформації про самих кандидатів в депутати, відсутність якоїсь маршрутів, стрілочок, куди людині слідувати, що їй треба робити, відсутність, недостатня кількість кабінок для голосування, де виборча дільниця велика. Це питання, які потребують, мені здається, врегулювання. Не здається, а так воно і повинно бути, тому що відповідальність за організацію цих виборчих дільниць покладається на місцеві органи влади. Крім того, ми ще моніторимо спеціальні дільниці, це установ виконання покарань у лікарнях, у закладах місцях несвободи, щоб там було також реалізовано. Звичайно, було право реалізовано. І тут я хотів би обов'язково зазначити про те, що у нас на сайті Миколаївської обласної державної адміністрації є ціла закладка, яка називається «Доступність приміщень». І там внесено дуже багато, проведена робота, велика робота комітетом доступності Миколаївської обласної адміністрації про те, що які вже приміщення, які заклади, установи, органи державної влади, місцевого самоврядування мають доступність, де потребують допрацювання. Куди ця інформація? І хотілося б, щоб цей комітет доступності звернув увагу і можна було б зробити такий самий аналіз і внести виборчі дільниці, тому що їх адреса, як наскільки ми знаємо з вами, вона ж практично не змінюється вже роками. Одинокі випадки, це не так багато. Але я думаю, що це покращило аналітичну інформацію, це покращило б зрозуміти, який обсяг роботи стоїть, для того, щоб, можливо, дещо і змінити. А тому що, якщо воно так залишиться, як є, то багато людей, як на минулих виборах було, що і
погано себе там почувати починають і все інше. Так, стояти в чергах також не так легко. Ну, щоб нашу тему продовжити, з нами на зв'язку Дмитро Баштовий, регіональний координатор громадянської мережі «Опора». Пане Дмитро, доброго дня. Ви нас чуєте? Да, доброго дня. Так, да, пане Дмитро, ви чули те, що сказав Вадим про реєстр і про поповнення так, такого списку. Скажіть, будь ласка, ваша мережа саме займається таким так координуванням всього того, що пов'язане із виборчим процесом. Як ви ставитеся до такої пропозиції, яку сказав пан Вадим? І взагалі, що ви можете виокремити, на що треба варто звернути увагу ще попереду вибори, але є час для того, щоб змінити до них, підготуватися на належному рівні? Будь ласка. Дякую. Я повністю згоден з Вадимом, і питання доступності для нас також важливо. Загалом «Опора» працює над застосуванням однакового законодавства на всіх сферах, всіми суб'єктами, що виборчий процес йшов прозоро, відкрито і, так мовити, доступно. З точки зору архітектурної доступності, інформаційної доступності на виборчих дільницях, наскільки я знаю, цим ЦВК займається. В свою чергу, якщо ми звернемося до законодавства, до новел виборчого законодавства, виборчого кодексу, то ми побачимо, що є обов'язок місцевих органів самоврядування до 2025 року облаштувати всі виборчі дільниці під інклюзію, тобто зробити умови, щоб вони були доступні для людей з інвалідністю і маломобільних груп населення. З цієї точки зору також ми в законодавстві, якщо ми знаємо, Кабмін повинен був розробити критерії доступності цих виборчих дільниць і, по суті, їх пустити на виборчі на адміністрації, в свою чергу, щоб був моніторинг приміщень, які надаються для голосування. Ці критерії запропонувала Центральна виборча комісія для Кабміну, які були розроблені разом з громадянським суспільством і надані на Кабмін. Звичайно, ми взяли за основу ці критерії і у липні місяці об'їздили по області вибірково дільниці і промоніторили згідно всіх критеріїв. Чесно кажучи, можу сказати, що у нас взагалі не жодної дільниці по цим критеріям не вийшло, що є доступною, є малодоступною або взагалі недоступною. І тут питання в цьому, в цілому, що ми ще правильно кажемо, як і Вадим сказав, що ми не говоримо про людей на кріслах колясних, ми кажемо про більш широке розуміння. Це люди похилого віку, це люди з милицями, це люди з візками чи дитячими колісками. Тобто це дуже широке розуміння цього слова. І сказати з точки зору критерій, тобто ми моніторили як навколишню територію, так і парковку, так і забезпечення санітарно-гігієнічним умовам, так і вхід до приміщення, так і шлях слідування від вхідних дверей до приміщення, де здійснюється волевиявлення. І тут питання в тому, що багато дільниць є на першому поверсі, є і на другому поверсі. Але коли вона недоступна з точки зору для людей, яких сенсорні порушення, немає там жодної якихось тактильної плітки або світловідбивних елементів, або поручні, пандуси ненормативні, так, то ми приходимо до висновку, що в нас повинно бути розуміння, що в нас є з цим проблема, і з цим потрібно працювати. Тобто це не є якась критика, це просто розуміння, що архітектурна доступність у нас на низькому рівні. І просто тут питання фінансового характеру, наскільки я розумію, тому що ми зустрічалися, особисто я зустрічався з багатьма головами об'єднаних територіальних громад, місцевого самоврядування, які по факту не сходили до того, що все-таки є фінансовий дефіцит. І вони розраховуються ж таки на якусь можливу державну підтримку і фінансову, в фінансовому плані, тобто державні програми. Тут все питання просто... треба не забувати це. І 2025 рік, як сказала, взагалі це регламентовано виборчим кодексом, ЦВК прокоментувала, робоча група по доступності, яка є створена в ЦВК, прокоментувала, що це є реальні строки. Тому наша задача, як всі наші спільноти тут, громадських організацій, просто не забувати про це. І постійно нагадувати і шукати шляхи. В тому числі і фінансово. З точки зору додам інформаційної, я думаю, Центральна виборча комісія знає про це. І я думаю, все ж таки вона в цей раз, у неї є бажання, наскільки я розумію, щоб в кожній виборчій комісії дільничній були свої люди, які відповідають за якраз критерії доступності. І інформаційну доступність, я думаю, що там
на якій висоті вішати там, да, там, наприклад, матеріали яким шрифтом і так далі, я думаю, що ЦВК це організує, регламентує. Так, але мені здається, що треба це проговорювати, тому що, ну, наприклад, я особисто за себе скажу, що багато років поспіль відвідую, коли йдуть вибори, приміщення по Херсонському шосе, будівельників, там адміністративна, по-моєму, парку нашого тролейбусного будівля. Завжди на другому поверсі вибори, але там немає ніякої доступності для людей, якщо ми знову сьогодні скажемо з інвалідністю. Я не знаю, там, по-перше, то, що темно, погано люди, якщо бачу, то вже проблематично, а про візки я взагалі не кажу. І мені здається, якщо це проговорювати, повідомляти, то може і до майбутніх виборів і там зміниться ситуація, як на мене. Ну, звичайно. Нам, по-перше, потрібні ці критерії. Я розумію, що норми є ДБН, все ж таки виборчі дільниці. Ну, можливо, треба просто дати, от, і в нас є такі критерії. Давайте передивимось, визначимо проблематику і запануємо шляхи їх вирішення. Тобто це питання, я думаю, що вирішиться, головне комплексно. Мати волю і комплексно, то що мати волю і ціль. Я думаю, що як Держреєстр, так і омбудсмени наші, так і громадські організації, так і взагалі адміністрація, місцеві органи самоврядування, це все реально зробити. Не так швидко. Звичайно, ми будемо бачити багато там порушень прав відповідної категорії людей на цих виборах. Але з точки зору там в виборчому кодексі ще є ще одна новела, да? Наприклад, органи місцевого самоврядування, там є механізми, тобто мають право, воно не визначено саме як, але мають право, якщо неможливо пристосувати, да, архітектурну цю дільницю, мають право забезпечити там довіз або цього людини з інвалідністю, або якось забезпечити його волевиявлення там, приміщення, якщо вона бажає. Да. Ну так, тобто ми бачили, наприклад, я бачу, як громадян, що там є закупівля там транспорту, який перевозить. Якщо це всі сили спрямувати із цієї точки зору, лобіювати тут, можливо, не те слово, да, але все ж таки просто визначити, що ця потреба може застосовуватись якраз і під час виборчого процесу, да, цей механізм, який вже є, то чому ні? Тобто, я ж кажу, ми побачимо ще, ну, багато, можливо, порушень, але треба просто над цим працювати. Я розумію, що у нас є будівлі, які не ті, що не відповідають архітектурній доступності, а взагалі визнані як аварійними, або якщо не визнані, то реально вони виглядають так, що там взагалі неможливо перебувати будь-якій людині, які стоять без вікон, і там аварійна частина приміщення останні знаходиться. Да? Тобто, ну, були і такі випадки. Але нам треба працювати на випередження, так, щоб якраз уникнути якихось неприємних ситуацій, так? Дякуємо вам, Дмитро. Дякуємо вам, Дмитро, що були з нами на зв'язку, поділилися інформацією. Знову ж ми, пане Вадиме, зрозуміли, що роботи ще не початий край, і робота проводиться, але вона потребує продовження, можливо, навіть підсилення. Ну, якраз я думаю, що сьогоднішня передача, вона є одним із тих стимулів, які будуть привернуть увагу, я сподіваюся, до цієї проблеми. Можливо, буде організовано якийсь захід, де фахівці, можливо, де більш вузькі спеціалісти, в тому числі із, там, із виборчих комісій, вони зможуть, і з органів місцевого самоврядування зможуть висловитися, і, от, наприклад, мою пропозицію обговорити, чому б не зробити такий моніторинг, який в подальшому стане базою для того, щоб потім дивитись, куди працювати. І тут один момент, який я хотів зазначити, що все-таки всі приміщення виборчих комісій, це не вже чиїсь приміщення. Це ж не окреме приміщення, на яке потрібно, наприклад, вкласти кошти. І не стихійно на один день. Так, що це зробили, ми цей пандус вклали там десятки тисяч гривень і зробили якийсь пандус і якісь там східці. Це все ж таки, мені здається, що людям, які там навчаються в школах, наприклад, там або працюють, то для них усіх, мені здається, якщо поступово це робити, виходячи, звісно, з матеріальних можливостей, але і з розумінням того, що все-таки це один із факторів забезпечення права людини на свою, на свободу, на своє волевиявлення. В нас ще будуть питання, можливо, я хотів звернути увагу на те, що в Виборчому кодексі вже і постановою ЦВК прописано у нас порядок голосування осіб, зміни виборчої, визначення виборчої адреси людей, які без певного місця, без визначеного місця мешкання. Uh-huh. Такі, мене вже задавали мені питання громадські організації, от що будуть робити люди, які не мають
паспортів, не мають документів, то відповідно тут треба роз'яснити, що є вже відповідний порядок. Через центри обліку Державний реєстр виборців буде погоджувати і з'ясовувати, визначати місце голосування саме такої категорії людей. Якщо нема паспорта, то вони повинні звертатися до цих центрів обліку. У нас їх два, на Івана Бащука, ви знаєте, і центр реабілітації для осіб без визначеного місця мешкання. І там можна буде або документи виготовляти терміново, і вже потім з Державним реєстром виборців соціальні працівники повинні визначити, де ж особа ця буде голосувати. Все ж таки, така кількість людей велика, і багато громадських організацій ними займаються. Я думаю, що це дуже правильно, що в законі це передбачили. Звичайно, може бути там, наприклад, тиждень без документів людина, так, але потім документи є, а людині треба жити в цій державі і з цією ж владою, так? Абсолютно. Але знову ж таки, пан Дмитро Баштовий сказав цікаво таке зауваження, що повинна бути така спільна, комплексна робота небайдужих людей, тих, хто є реально причетний до цієї справи і може її контролювати. І саме з нами ще є на зв'язку Ігор Скалько, це громадський омбудсмен громадянського руху «Опора», який також до своїх, так би мовити, повноважень має таке питання. Пане Ігоре, доброго дня! Доброго дня. Так, раді вас чути. Пане Ігорю, скажіть, будь ласка, якою є саме конкретна місія оцих громадянських омбудсменів? Чим ви можете допомогти або посприяти у цій виборчій кампанії, ну, мається на увазі майбутній, 2020? Ну, по-перше, що таке громадський омбудсмен з виборчих прав громадянської мережі «Опора»? Ну, за визначенням, це не заангажована, компетентна, мотивована людина, яка забезпечує системний аналіз застосування законодавства, практик розслідування виборчих злочинів та правопорушень і виступає комунікатором між виборцями, кандидатами, медіа та правоохоронними органами з питань провадження практик протидії порушенням на виборах. Тобто, розумієте, це не, ще раз підкреслю, це не заангажована людина, яка допомагає усім учасникам виборчого процесу реалізовувати свої виборчі права. Якщо більш конкретно, чим займаються громадські омбудсмени, ну, по-перше, це, ну, в межах розбудови мережі громадського контролю спостерігають за, тобто, за виборами. За дотримання прав. Так, затримання прав в ході проведення виборів. Це включає в себе як взаємодію, так і аналіз діяльності правоохоронних органів та судів. Наприклад, за тим, що відбулися виборами, минулими. Були такі факти, минулими, так. Були такі випадки, коли, наприклад, було заявлено працівниками поліції, ну, деяких відділків поліції в районах, ну, що вони, наприклад, викрили там, ну, там десяток або пару десятків навіть виборчих правопорушень, але до суду дійшли, ну, розумієте, не всі, не то, що не всі, а буквально пару. І завдяки, ну, діяльності громадського омбудсмена, ну, проконтролювати, де по дорозі. Ноги з'явилися у цих справах, вони всі дійшли до суду і по ним було вирішено всі питання. Угу. Розумієте? Так, це так. Щоб як приклад того, про що, за що відповідають громадянські омбудсмени. Пане Ігоре, наразі ми вам дякуємо, у нас залишається одна хвилинка до завершення нашої програми, будьте здоровими. А ми, говорячи сьогодні про майбутні вибори 2020, саме про зміни до списку реєстрації, ми вже вивели два пункти. Те, що є зміни в списку, але й те, що можуть люди, ті, які тимчасово зараз без документів, будемо казати, в них також на цей раз виявилося таке, вони будуть мати таке право, мають можливість ним скористатися, так? Тож, пане Вадиме, підводячи підсумок нашої розмови, через кому, наскільки зміни важливі і як їх можна проконтролювати, щоб вони реально дотримувалися? Тільки під час сьогоднішньої передачі ми почули, до кого люди можуть звернутися, якщо порушили їхні виборчі права. Це і Державний реєстр виборців, в першу чергу. Оскаржити його дії завжди можна вищестоящій інстанції. Друге – це громадська організація мережі «Опора», наприклад, і
Звісно, громадська приймальня Уповноваженого Верховної Ради з прав людини, як завжди, вулиця Образцова, 4А/2. Ми завжди, якщо люди будуть звертатися, готові відреагувати. Прийняття законодавства на сьогоднішній день дійсно допомагає забезпечити права тих категорій, які раніше не мали такого права, і врегульовує ті питання, які зможуть убезпечити нас і мінімізувати порушення прав виборчих прав громадян під час виборчої кампанії 2020. Ну і звичайно, за поінформуванням, якщо є запитання, якісь також можна до вас звертатися ще до виборів, щоб зрозуміти, наскільки те чи інше питання можна з'ясувати. Ми вам дякуємо, пане Вадиме, за участь у нашій програмі. Це був регіональний координатор взаємодії з громадськістю в секретаріаті Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини. Вадим Жепало, я ведуча Галина Самойленко та оператор Наталя Квашенко. Ми прощаємося з вами до наступної зустрічі в ефірі. Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День».